Засудженого Олега Кочеткова, який втік з автозаку під час конвоювання із СІЗО, затримано. За неофіційною інформацією, чоловіка затримали на академіка Корольова 48. Звідти його відправили в Приморський відділ поліції, де й з'ясовують мотиви та деталі втечі. Засуджений, окрім свого терміну ув'язнення 4 роки, проведе за ґратами додатково ще 5. Нагадаю, засуджений втік з автозаку вночі 1 листопада у районі семафорного провулку. Повідомляли, що чоловік виліз з аварійного люку спецфургону, після цього весь склад конвою відсторонили. Триває службова перевірка, а військовослужбовців може чекати перевірка на поліграфі.